Пані Інга вдягає захисний жилет, обирає собі каяк і весло, слухає інструктаж. Він цього разу із поведінки на воді і з висадки дерев. 14 березня група людей зібралися не лише активно провести вихідний на Дніпрі, а й висадити сосни на острові Шевському. Це завжди приємно просто побути на воді. Любой стрес уходит, любые неприятности забываешь, позитивно всю неделю. А во-вторых, совместить это с полезным и приятным, в том числе, делом, посадить деревья, это вообще великолепно. Висадити близько 300 сосен і поєднати це з активним відпочинком на каяках вирішили в Дніпровській природній інспекції та в організації «Тревел Каяк». Локація не випадкова. Острів Шевський каякери відвідують часто. Брак зелених насаджень кидається їм у вічі. Мені розповідала, наприклад, моя тітка, моя бабуся, що раніше, коли курсував річний трамвайчик, вони приїжджали на остров Зелений, на остров Шевський, на Олексійський. Вони тут спочивали, на вихідні приїжджали. А зараз, наприклад, ми поляну цю йшли, тут дерев зовсім немає, одні кущі. І хочемо, щоб тут відродився сосновий ліс. Висаджують дерева на острові вже не вперше. Проте, за словами організаторів, відпочивальники власноруч завдають шкоду острову. Є вже частина, 2 роки підряд ми саджаємо якісь саджанці, які дивляться, вони добре себе тут відчувають. Саме головна проблема – це граждані. Увидів ёлочку, треба викопати і відвезти додому. Якщо ви бачите якісь саджанці, не треба їх вивозити. І саме просьба – не палити на островах і не залишати мусор, тому що це саме проблема для островів. Люди, виходячи на воду, вони бачать цю красоту і це їх заряджає. Ми ще проводимо екоакції по збору сміття. Ми його сортуємо і здаємо його в переробку. Пані Інга ж ділиться. Знайшла ще одне улюблене місце у Дніпрі, де тепер буде час від часу доглядати за висадженими деревами. Навіть не знала, що тут є така поляна. Тепер буду приходити, провідувати наших діток. Сестри Любов та Аліна Сонник намагаються використовувати якнайменше пластику та вже відмовилися від пакетиків. Кажуть, приємно долучатися до екологічних ініціатив. Зелені легені країни помирають, а ми таким чином хоч якусь малесеньку частинку, хай вона буде крихітною, але внесемо. Це дуже важливо, якщо кожен почне з себе і буде хоч крихітку робити, а не тільки критикувати, тому що в нас це всі вміють дуже гарно робити, то, мені кажеться, наша планета стане кращою. Просто кожна людина повинна почати з себе. У нас зараз проблеми з екологією, з чистим воздухом. А сосна, вона дає чистий воздух. Тому чим більше у нас деревів, тим легше нам дихати. Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.